У Польщі вбили українця. Як повідомили польські ЗМІ, розчленоване тіло громадянина України знайшли на місці пожежі на фермі в селі Рукицини в Поморському воєводстві. В ніч з 11 на 12 травня на фермі сталася пожежа. Після того, як вогонь було локалізовано, на згарищі виявили тіло чоловіка. Поліцейські з'ясували, що тіло має сліди злочину та було частково розчленоване. Наразі у справі затримано 3 осіб – 2 чоловіків і жінку. Ймовірно, це 37-річний власник ферми, його 35-річна дружина та 34-річний працівник ферми. Чоловіків звинуватили у вбивстві з особливою жорстокістю та в якості запобіжного заходу взяли під варту строком на 3 місяці. Їм загрожує довічне ув'язнення. Жінку звинуватили у ненаданні першої медичної допомоги. Як припускають журналісти, пожежа на фермі трапилася не випадково, а навмисно, аби приховати вбивство. Відомо, що 48-річний українець мав працювати на цій фермі.